Привіт, друзі! Кожного дня все більш актуальним стає тема кризи малого бізнесу. Серед інформаційних та соціальних висновків є один, який чітко відображає лідерську позицію. Бізнес може існувати завжди. Найголовніше не як, а який. Під час коронавірусу можна опиратися на антикризовий план, спонсорські вклади або власні додаткові витрати. Але щоб прибуток не страждав, потрібно від початку його створення розробити правильну стратегію. Що потрібно людям? Як зробити товар доступним для всіх? Чи можна забезпечити стабільність прибутків? Найбільшу перспективу стабільності під час кризи має малий бізнес. Особисто я провожу інвентаризацію свого бізнесу, а особливо малого. І потужно розвиваю чебуречні, міні-маркети і кав'ярні. Вчені-соціологи давно визначили три напрямки, які завжди будуть потрібні людям – їжа, ліки та розваги. Зараз ресторанний бізнес максимально вражений збитками. Але не варто опускати руки, необхідно діяти. Змінювати концепцію, створювати альтернативу доставки, потрібно звернути увагу на ціни, опираючись на фінансовий стан не лише свого закладу, а й споживачів. Вигадуйте нові антикризові меню, змінюйте вектор реклами, шукайте альтернативні фінансові вклади. Головне – бути оптимістами та професіоналами. Обираючи сферу своєї діяльності, головне – продумати всі деталі, розробити план та докладати зусиль для його втілення. Знайти свою фішку і реалізувати свої здорові творчі амбіції. Бажаю всім міцного здоров'я, швидкого виходу з кризи, нових ідей та їх реалізації. Щастя є!